глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, а також обов'язково підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе команді. Зараз основна ідея Путіна – спровокувати громадянський конфлікт в Україні. Він не хоче піти в масштабну атаку. Клімкін. Президент Росії Володимир Путін зустрінеться із Володимиром Зеленським лише в тому разі, якщо отримає від цього користь. Також російський президент під час зустрічі може погодитися на якісь формальні поступки щодо Донбасу. Про це в інтерв'ю Главкому розповів колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Абсолютно очевидно, що Путін піде на зустріч із Зеленським, якщо отримає від неї користь. Це збільшення залежності України від Росії, зокрема в газовій сфері, у сфері постачання інших енергоносіїв чи якихось товарів. Це може бути газ, це може бути нафтопродукти, це може стосуватися ядерного палива. Може бути обговорення прямих поставок російського газу зі зниженням тарифів. Будь-які схеми, які збільшують нашу залежність від Росії, тобто мета посадити нас на подальшу голку, розповів Клімкін. Він додав, що Путін буде обговорювати й тему Донбасу, нікуди не дінеться, а Крим тільки в контексті подачі туди води тощо. Зараз він може погодитися на якісь формальні поступки по Донбасу, бо вже стільки паспортів там видав, що повністю контролює ситуацію. Уявіть собі, ми починаємо контролювати кордон разом із міжнародним контингентом, а реально там за півтора роки вже роздано 2 мільйони паспортів. Тобто він інкорпорує повністю собі підконтрольну територію, фактично ту ж Росію, тільки без державних символів, в Україну. Через це розвалює українську державність і нас примушує ще й за це платити, провокуючи громадянський конфлікт. А для нього зараз спровокувати громадянський конфлікт – це основна ідея, він же не хоче піти в масштабну атаку, пояснив Клімкін. Думаю, стратегічною метою, яка не буде прямо декларуватися стосовно Росії, стане перезавантаження російського режиму в іншу реальність. Тактично буде використовуватись тактика батога і пряника. Будуть піднімати тере знижувати ставки, домовлятися по окремих пунктах, підвищуючи градус і намагаючись виснажити російський режим і в безпековому сенсі, і в економічному сенсі. Будуть створюватись стимули для інших ключових гравців, зокрема для Китаю, аби співпраця з Росією не набувала для них стратегічних ознак. Для нас критичним є домовленість щодо неперетинання Путіним червоних ліній в плані масштабних військових або гібридних провокацій, дестабілізації ситуації в Україні і захоплення нових областей. Друга червона лінія – це умовна зупинка цієї масової паспортизації на окупованих територіях. Бо як нам проводити там реальні вибори, коли там все російське на сьогодні? Дискусія про те, чи добрі мінські домовленості, чи погані, вже закінчена. І нам потрібна нова стратегія щодо Донбасу. Її треба починати виробляти з американцями та іншими, але я не бачу тут зусиль. Ще один момент полягає в тому, аби Росія не зайшла в Білорусь військовим шляхом і фактично проковтнула її, таким чином загрожуючи нам фундаментально. Це більше, ніж 1000 кілометрів кордону і можливість розміщення щонайменше однієї масштабної авіабази дуже близько до нашого кордону, розміщення іншого військового обладнання і російських військ. Звичайно, й питання стосовно Криму, політичних в'язнів та іншого. Скоріше за все, буде домовленість, що американці знову будуть розмовляти щодо України чи Донбасу безпосередньо з Росією. Тобто це не буде доєднання до якихось інших форматів. Це буде відновлення якогось треку, але з іншими людьми і з іншим змістом, який існував умовно між Волкером та Сурковим, резюмував Клімкін. До зустрічі! Глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, а також обов'язково підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе команді.